На фронті чергове загострення. Окупанти збільшують калібр і кількість обстрілів. Корупція на всіх рівнях. ООН оприлюднила звіт про права людини у КНДР. Найменше немовля у світі. У США народилася дівчинка заважки чверть кіло. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Командування сухопутних військ назвало імена загиблих унаслідок аварії вертольота Мі-8. Це командир екіпажу, командир 16-ї окремої бригади армійської авіації, полковник Ігор Мазепа. Льотчик-штурман Владислав Попенко, бортові авіатехніки Василь Романюк і Павло Дацюк. Нагадаю, о пів на 12-ту ночі військовий гелікоптер зазнав аварії під час навчально-тренувального польоту поблизу села Сестрятин у Рівненській області. Після падіння він зайнявся. Як вдалося дізнатися наші кореспонденції, вже знайшли 3 тіла. На місці катастрофи працюють надзвичайники та правоохоронці. Справу вестиме Державне бюро розслідувань, розташоване у Хмельницькому під керівництвом військової прокуратури Рівненського гарнізону. На місце аварії наразі нікого не пускають. Ми нікого не пропускаємо. Родичі приїхали. Навіть вказівка така, що... Ну, на даний час йдуть слідчі дії. Закінчаться слідчі дії, тоді для нас дадуть вказівку, кого куди пропускати. Військовою прокуратурою Рівненського гарнізону зареєстровано кримінальне провадження. Це порушення правил польотів або підготовки до них, що спричинило катастрофу та інші тяжкі наслідки. Слідством розглядається декілька версій. В тому числі і технічна справність, неякісне пальне, неякісна підготовка до проведення польотів. На даний час, на даному етапі вилучається в тому числі і документація щодо даного вертольоту, його акти технічного стану. На Донбасі знайшли тіло бійця, що 27 травня зник поблизу Попасної. Про це повідомляє прес-центр Об'єднаних сил. За інформацією штабу, тіло українського військовослужбовця перебуває на тимчасово окупованій території. Йдеться про сапера, що виконував бойове завдання та потрапив у засідку диверсійно-розвідувальної групи бойовиків. Представникам ЗСУ його мають передати завтра на КПВВ «Щастя». Збройні формування Російської Федерації 19 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. З них 5 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем. Ворог також гатив по українських захисниках з озброєння бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів, зенітних установок, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Минулося без втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил. За даними розвідки, 3 окупантів було знищено, ще одного поранено. Від початку цієї доби обстрілів з боку противника не зафіксовано. Останніми днями на більшості ділянок фронту між Донецьком і Маріуполем ворог кидає у бій потужну артилерію. Під вогнем не лише позиції армійців, дістається і місцевим жителям. Про наслідки ворожих обстрілів Руслан Смещук. Фронтова Мар'їнка. За цими териконами та поблизу них укріплення бойовиків. Звідси вони постійно атакують українські позиції, здебільшого прострілюють їх здалеку, проте іноді поводяться інакше. Ну, підходять навіть близько сюди, з цієї сторони, тут недалеко, переходять через річку. Тут завали у нас з цієї сторони, завалені зараз, плюс зеленка. Бійці розповідають, ворожий вогонь ігнорують до тих пір, поки він не стає по-справжньому небезпечним. Якщо починають, тобто, давити якби на нас, плотно стріляють, чим більше, тобто ми докладуємо. Нам підтверджують добро, що да, можна відкрити вогонь там в ответ, тобто в умірених, там, як говориться, целях там более сильно, ну то есть в зависимости все от хода действий идет. Если они, конечно, сильно наглеют, либо подходят, тогда да, огонь открывается по-любому. Іноді російські найманці обстрілюють і мирні квартали Мар'їнки та Красногорівки. Чим ближче до Маріуполя, тим частіше місцеві мешканці стають жертвами ворожих атак. Це селище Чермалик, як і багато інших, воно розташоване на березі Кальміусу. Річка виявилася кордоном між бойовиками та українськими солдатами. Вороги через Кальміус стріляють постійно. Ближче к річці хуже. Ми на другому краю села живемо. Нам слышно, але к нам не долітає хоч. А так-то слышно, і буває, що і дом дрожить. Стіни отак ходуном ходять. Тут недавно в спальню пуля прилетіла, але слава Богу, що не наскрізь, тільки розбила переднє вікно і все. Навіть коли знімалися ці кадри, десь біля Кальміусу періодично лунали вибухи.
особенно ночью страшно. Бывает, что боимся даже на работу едем и боимся выйти на автобус идти. Потому что, ну, всякое бывает. Нам уходить некуда. Да у кого есть, может, деньги, чтобы поехать где-то купить себе квартиру или... А у нас некуда идти. Поэтому мы живем так. Ну, это еще, это далеко. А вот было пару дней назад, то ми всю ніч танцювали. Дом труситься. Під Маріуполем було особливо гаряче. Як повідомляють у штабі ООС, противник застосував проти армійців потужні гаубиці калібру 152 міліметри. Руслан Смещук, Вадим Ривун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Вибухівку та боєприпаси знайшли прикордонники у жителя Донеччини. Схованку чоловік облаштував у приватному будинку в одному із селищ Мар'їнського району. Під час обшуку у нього виявили 0,5 кілограма пластиду, 2 гранати та запали до них. Небезпечну знахідку вилучили та передали на експертизу. Тепер чоловікові світить до 7 років за ґратами. Сьогодні до України прибудуть керівники МЗС Німеччини, Франції, Польщі та Швеції. Про це «Інтерфакс» розповів очільник українського міністерства Павло Клімкін. Заплановані зустрічі голів МЗС в українському зовнішньополітичному відомстві, а також із президентом Володимиром Зеленським. Основна мета візитів – засвідчити постійну європейську підтримку України. Київську дитячу лікарню номер 7 не чіпатимуть. Таке рішення ухвалили в КМДА після протестів батьків маленьких пацієнтів. Вони вийшли під стіни мерії через повідомлення на сайті міськадміністрації, що лікарню реорганізують, а нефрологічне відділення закриють. Люди кажуть, в Україні це єдиний заклад, де лікують дітей з рідкісними захворюваннями нирок. У мерії вирішили проєкт про реорганізацію відкликати. Нова робоча група спільно із громадськістю мають знайти компромісне рішення. Даний проєкт рішення призупиняє погодження і створюється робоча група, яка буде напрацьовувати структуру закладу і штатні посади. Для того, щоб всі люди розуміли, що не планувалося і не планується жодних скорочень штатних одиниць чи відділів, і що все буде працювати так, як і працювало. Одна дитина досі залишається в лікарні після ДТП на Дніпропетровщині. Там, нагадаю, автобус зі школярами врізався у фуру. Постраждали 16 дітей. Подробиці аварії розкажуть наші кореспонденти. До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні швидкі одна за одною підвозили полтавських школярів. Мікроавтобус, в якому діти поверталися з екскурсії по Запоріжжю, в'їхав у вантажівку. Від удару передню частину кузова зім'яло, лобове скло розтрощене. Медики кажуть, постраждали усі 16 учнів. У них діагностували струс мозку, забої, у 3 переломи стопи, ключиця та руки. 15 чоловік, родственники, забрали, родителі забрали дітей. Состояние їх дозволяло осуществляти транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. У лікарні залишається Данило. Хлопець постраждав найбільше. У нього перелом руки та забої голови. Каже, із Запоріжжя вирушили близько 16-ї. Водій їхав до 100 кілометрів на годину, інколи швидше. Аварія сталася десь о 17-й, коли мікроавтобус спробував обігнати фуру. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Біля хлопчика у лікарні мати. Вона не розуміє, чому класний керівник, який супроводжував дітей, дозволив їм сісти біля водія. Діти повинні сидіти тільки ззаді, вони повинні бути пристегнуті. Це всі правила безпечності. Я кажу, не пускайте своїх дітей у такі екскурсії непонятні, які приводять до таких наслідків. Незрозуміло, чи мав перевізник ліцензію на транспортування дітей. Класний керівник документа не бачила. Ні, її дивились батьки, які організовували екскурсію. Чи мав водій усі дозвільні документи, перевіряє поліція. Наразі встановлено, що він є приватним підприємцем, має ліцензію на перевезення пасажирів. Алкоголю в крові шофера не виявили. Було порушена дистанція. І в результаті цього і відбуло зіткнення автомобілю «Мерседес» з автомобілем «ДАФ». Всі деталі будуть встановлені вже в ході досудового розслідування. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві автобуса загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Олена Мадалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро.
Перекриті дороги та заблокований рух. Мешканці сіл на Черкащині вийшли на масовий страйк, обурені тим, що місцевий геокадастр не дає людям землю, яка належить їм за всіма документами. Подробиці конфлікту з'ясовував Богдан Вербицький. 210-й кілометр траси Київ-Одеса. Близько 300 людей перекрили дорогу, вимагають роздати їм близько 4 тисяч гектарів землі. Це підприємство в селі Родниківка та підприємство в селі Ягубець. Пройдена вся процедура приватизації фондом державного майна. Проведена предприватизаційна підготовка, проведено приватизацію підприємств. Однак бракує остаточного рішення Держгеокадастру Черкаської області. На нього чекали понад 2 роки. Однак в установі людям весь час відмовляли. Чим пояснює? Нема землі, прийшло з Черкас, немає, вам відмовили. Не отримав своїх законних 2 гектарів землі Сергій, ветеран бойових дій на Донбасі. Воював за незалежність України 2 роки. Коли подав документи, вони узнали, що ця земля вже не в оренді, вони її виставляють на аукціон. А аукціон віддають, не дивлячись, що вона була зарезервована за учасниками бойових дій. Зрештою, люди звернулися до суду. Справу слухали у 3 інстанціях. Остаточне рішення ухвалив Верховний суд. Втім, вердикт Феміди в Держгеокадастрі виконувати відмовилися. Головне управління Держгеокадастру в Черкаській області в особі її керівника Залоги Олі Володимирівни не виконує законне рішення Верховного суду України. На протест приїхали представники геокадастру. Переконують, люди не мають права на землю. Має право на це працівники державного підприємства. Ними було приховано той факт, що державного підприємства на момент отримання дозволу вже не існувало. І у всьому звинувачують місцевий центр надання адмінпослуг. Станом на сьогодні проект землеустрою до головного управління не надходив. Це є адміністративна послуга, яка надається через центр надання адміністративних послуг. Переконати протестувальників працівникам геокадастру не вдалося. Ти брехала в суді людям. Акція протесту проходила під пильним наглядом поліції. Встановлені регулювальники, які будуть безпосередньо регулювати дорожній рух. Для водіїв, звичайно, що будь-які затруднення і затори в русі – це є незручностями. Блокували дорогу активісти протягом години. Також підписали спеціальний лист до президента з вимогою втрутитися в ситуацію. Із Черкаської області Богдан Вербицький, Богдан Савруцький. Новини, телеканал «Інтер». У Будапешті затонув прогулянковий катер. Щонайменше 7 людей загинули. І ще 16 шукають. За попередніми даними, у човен, коли він стояв на якорі напроти будівлі угорського парламенту, врізалося інше судно. Після зіткнення катер перекинувся. На борту було 33 туриста з Південної Кореї. Керівництво компанії, яка відправила мандрівників в Угорщину, вибачилося за фатальний випадок. Щиро прошу вибачення в усіх постраждалих унаслідок інциденту, родин жертв і постраждалих, а також у тих, кого шокувала ця ранкова новина. Конгрес США має розпочати процедуру імпічменту президента Дональда Трампа. Так відреагували в Демократичній партії США на виступ спецпрокурора Роберта Мюллера, який підбив підсумки слідства щодо втручання РФ та оголосив про свою відставку. За словами Мюллера, висувати президентові США звинувачення – компетенція Конгресу. Чим наразі мають намір скористатися опоненти Трампа. Спецпрокурор Мюллер чітко дав зрозуміти, що не знайшов обставин, які б виправдали дії Трампа, які перешкоджали правосуддю. Крім того, він чітко зазначив, що російське втручання в 2016 році мало обширний характер. Тож, якщо ми не захистимо себе зараз, Росія або хтось інший знову спробують завдати удару, використовуючи найбільш вразливе в демократії – відкритість нашого суспільства та наш виборчий процес. Плюс 2. Єврокомісія радить почати переговори про вступ Албанії та Північної Македонії до Євросоюзу. На думку цієї інституції, обидві країни, хоч і на різному рівні, але достатньо просунулися у здійсненні необхідних реформ. Нагадаю, заради європерспективи Скоп'є погодилося перейменувати республіку у Північну Македонію. Найпевніше пропозицію Єврокомісії лідери ЄС розглянуть на саміті у червні. У Туреччині викрили злочин угруповання, що нелегально доправляло мігрантів у Євросоюз. Це найбільша у Європі група контрабандистів, звітують у поліції.
Рейди провели одночасно у 4 провінціях. Затримали 20 людей, серед них ватажка злочинців. Контрабандисти працювали кілька років і за цей час привезли до ЄС тисячі вихідців з Афганістану, Іраку та Сирії. Щороку заробляли до 2 мільйонів євро. Громадяни Північної Кореї змушені виживати у власній країні та давати держслужбовцям хабарі, щоб прогодувати себе. Корупція в КНР на всіх рівнях життя. Про це йдеться у звіті ООН із прав людини за результатами опитування понад 200 людей, яким вдалося виїхати з країни протягом останніх 2 років. За словами колишніх заручників режиму, робота, що її громадянам надає держава, не може їх прогодувати. А будь-які спроби позадержавної торгівлі небезпечні арештом за звинуваченням у спекуляції. Бурхливі гулянки без похмілля. Таке обіцяє остання розробка британських науковців. Вони знайшли заміну алкоголю, що не викликає ранкового головного болю та хвороб печінки. Як пити все, і щоб за це нічого не було, знає Ірина Іванова. У цих крихітних пляшечках речовина алкарель. Вона розслабляє, дарує відчуття щастя та соціального єднання. Одним словом, впливає на мозок як алкоголь, але не викликає похмілля. Принаймні так переконує її розробник, професор Девід Нат. Він роками лікував пацієнтів залежністю від спиртного, тож врешті винайшов синтетичну речовину алкарель. Ми дослідили, як алкоголь впливає на психіку, і пошукали замінники, які діють на ті самі частини мозку, де алкоголь чинить позитивний ефект і не шкодить ділянкам, на які впливає негативно. На розробку пішло 8 років. Тепер винахідник хоче, щоб речовину класифікували як харчову добавку. Так, професор Нат зможе співпрацювати з виробниками напоїв і створювати алкарель-продукти. Ось таку одну дозу додаєш до коктейлю, і ти щасливий, і ніякого похмілля. Добавку не проти протестувати лондонські бари. Можна було б спробувати. Цікаво, що воно таке. Якщо усе безпечно, добре смакує, не загрожує похміллям, не шкодить печінці і організму загалом, то, може, це й непогана штука. У самій лише Англії 600 тисяч залежних від алкоголю. Жоден замінник не здатен допомогти цим людям, упевнені в благодійній організації, що бореться з негативними соціальними наслідками вживання спиртних напоїв. Звучить спокусливо, але насправді це лише незаконна психотропна речовина, це наркотик. З алкоголем усе не так просто. Негативні наслідки нікуди не зникнуть. Сумніваюся, що люди відмовляться від тисячолітньої звички вживати спиртне лише тому, що на ринку з'явилася якась новинка. У розробника професора Ната інший погляд на цю проблему. Ми можемо суттєво зменшити шкідливий вплив алкоголю, який після куріння є другою найпоширенішою у світі причиною передчасної смерті. Ми не змушуємо людей вживати алкарель. Ми лише хочемо запропонувати їм безпечну для здоров'я альтернативу. Поки тривають дебати, розробники готуються до суворого випробування новинки на людях. За наявності хороших інвестицій і підтримки з боку виробників напою, продукти з умістом алкарелю можуть з'явитися на ринку через кілька років. Тоді професор Нат дізнається, чи змогла справа всього його життя зламати кількатисячолітню залежність людства від алкоголю. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Великій Британії збирають музей вуличного мистецтва. Зокрема, у місті Порт-Толбот за допомогою важкої техніки доправили перший експонат – мурал художника Бенксі. Раніше робота прикрашала приватний гараж, згодом її викупив колекціонер за 6-значну суму і вирішив зробити частину вуличної галереї. На муралі зображений хлопчик, котрий нібито ловить ротом сніжинки, що насправді попелом із підпаленого сміттєвого бака. У мене є задум перетворити це місце на міжнародний музей стріт-арту. Тому ми шукаємо роботи. Дещо позичаємо, якісь мурали належать мені. Парижі з висоти пташиного лету. У французькій столиці вже 2-й рік поспіль запускають популярний атракціон «Зіп-лайн». Трос між 2-м рівнем Ейфелевої вежі та Марсовим полем. Присвятили його 130-річчю головного символу французької столиці. Усього за хвилину любителі екстремальних розваг долають 800 метрів зі швидкістю 90 км за годину. Квитки на атракціон безкоштовні. Щоправда, отримати їх можна, лише взявши участь в онлайн-розіграші або у лотереї на місці. Він не має наукових ступенів, не закінчував профільних вишів і навіть не розмовляє, але вже майже півроку працює з дітьми. На заняттях з ним поспішають і не бояться незадовільних оцінок. Усе це про чотирилапого педагога із Херсона. Із незвичайним учителем познайомилися наші кореспонденти.
А зранку обов'язкова прогулянка, потім заняття з тренером, а по обіді урок у бібліотеці. Кіміко та Кара поспішає до тих, хто на неї чекає та потребує допомоги. Кілька разів на місяць до Херсонської наукової бібліотеки приходять найменші відвідувачі, аби лише посидіти за книжкою разом з улюбленим собакою. Тут опановують не лише навички читання, а й передусім спілкування. Читають і для дітей з особливими потребами. Це зустрічі, які відбуваються протягом 5 або 15 хвилин, під час яких діти можуть почитати Кіміко, потім контактувати з нею, спілкуватися, гладити. Це релакс-зона, де є м'який килим, м'якота. Діти можуть сидіти на диванчиках або лягати з собакою. У Маші затримка в розвитку. Її мати розповідає, за кілька місяців участі в проєкті «Кіміко та Кара читаємо разом» дівчинка стала спокійнішою. Почала цікавитись своєю пухнастою наставницею та залюбки йде на контакт. У нее там поражение мозга в определенной зоне, которая отвечает за понимание речи. И я думала, что через чтение мы как раз сможем, ну, как бы, вот этот вот разрыв понимания речи достигнуть. А Азамат завдяки проекту перестав боятися тварин, а ще взявся писати вірші. Кіміко – мой лучший друг. Как познакомились мы вдруг, я собак боялся раньше и не подходил к ним даже. Таких підопічних у Кіміко десятки. Її господарка Марина розповідає, кілька років тому жінка купила собі домашнього улюбленця і зрозуміла, тварина здатна на більше, ніж просто тішити господарів та отримувати нагороди на виставках. Спершу Марина сама вивчала спеціалізовану літературу. Далі знайшла однодумців. Кіміко пройшла спеціальне навчання. Спеціалісти, які приймали екзамены. Это специалисты были из Литвы. Они порекомендовали нам заняться именно чтением собаки. Почему чтение? Кимико является высокоинтеллектуальной собакой. Она обладает терпением, спокойствием. Організатор проекту мріє знайти ентузіастів, які б допомогли науково підтвердити ефективність такого читання з собакою. І тоді запровадити такі зустрічі по всій країні, щоб кожен, хто потребує допомоги, зміг її отримати. Катерина Персицька, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер, Херсон. Дитяче свято зоопарку Таїланду. У звіринці південної провінції Сунгхла показали 4 новонароджених сурікатів. Їм лише 3 тижні – це другий виводок у пари з савців. Дитинчата одразу опинилися у центрі уваги туристів. Потомство збільшило місцеву родину сурикатів до 11 особин. У дикій природі вони розширяються до 30. Найменшу у світі дитину виписали з лікарні у Сан-Дієго, штат Каліфорнія. Вона народилася на 23-му тижні із вагою 245 грамів. Батьки назвали доньку Сейбі та чекали найгіршого. Медики були впевнені, що дівчинка не виживе. Однак після 5 місяців перебування в лікарні щасливу маму з малечою відпустили додому. Тепер Сейбі важить 2,5 кілограми. За офіційними даними, це найкрихітніше немовля, якому вдалося вижити. Передній рекорд належав німецькій дитині за важки 252 грами. Зоряні війни у Діснейленді. У Каліфорнії запрацював тематичний парк розваг, присвячений культовій сазі. Розважальний край галактики розмістився в місті Анагайм. І ще один компанія Дісней зводить в Орландо, штат Каліфорнія. На проєкт загалом витратили близько $1 мільярд. Відкривали майданчик помпезно, під епічний саундтрек на сцену вийшов сам Ган Соло, точніше, актор Гаррісон Форд, що зіграв одну з головних ролей у кіноциклі, а також режисер Джордж Лукас. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Бажаю вам гарного настрою. Побачимо завтра о півдні.